Перпені забудовники знову будують, не шкодуючи нічого навкруги. Цього разу вирішили засипати землею скотловану заплаву річки Буча. Про це в соціальній мережі написали обурені місцеві мешканці. Знімальна група «Погляду» виїхала на місце переконати, що насправді відбувається на цих ділянках. Те, що відкрилося оку, вражає. Трактори вирівнюють тони ґрунту, звезеного вантажівками. Водії від коментарів ухиляються. На горбик сипає. А що це і звідки? Це моя робота. Ваша робота? Так. А де ви працюєте? Ну, як бачите, машина є, номера є. Дозвольте, бо мене часу немає. Скажіть, як вас звуть? Та яка різниця? Ні на кого працюють, ні звідки беруть землю, ані пар з вуст. Рушаємо за вантажем. Стеження приводить нас до району БТР. Всі вантажівки заїжджають на ділянку, де зводять ЖК «Барвіха». З інформаційного борду дізнаємось, що замовник будівництва «Ільницька ЯЛ». Там же контактний номер. Але всі спроби дозвонитись по ньому завершуються однією відповіддю. Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим опонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. Марія Никитенко, Олексій Сопільняк, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».